Правоохоронці виявили цілий арсенал зброї у мешканця Біляївки. Під час санкціонованого обшуку поліція разом із прикордонниками вилучила револьвер, 5 гвинтівок, кулемет, автомат, пістолет, 2 корпуси гранат РГД-33, 2 мінометних снаряди та близько 1000 набоїв різного калібру. Правопорушник зберігав зброю у 2 різних будівлях. Де взяв і для чого йому вдома такий арсенал, 51-річний чоловік не коментує. Вилучені поліцейські направлені на експертизу, а відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Процесуальне рішення щодо притягнення чоловіка до відповідальності буде прийнято за результатами експертного дослідження.